Пан Роман вже понад 25 років працює трактористом. Каже, влітку його Білорусь трудиться на ремонтах доріг, а в зимовий період на трактор чіпляють щітку з ковшом, і він перетворюється на бульдозер. Його ділянка – центр міста. Бідкається, щороку працювати все важче, бо машин стає дедалі більше, а вулички як були вузькими, такими і лишились. Їдеш туди, воно тебе відпихає сюди. Справа стоїть машина, треба слідкувати, щоб тише не відпхало тебе на машину. І зліва машина, і справа машина. Відтак доводиться щодня вправлятись у водійській майстерності. Комунальники скаржаться. Мертвих зон, куди їхня спецтехніка не має доступу, чимало. Тож обабіч доріг лежать снігові кучугури. В центральній частині міста сплошно стоять машини. Скажемо, взяти Чайковську, Додаєва, і вулиця, там проспект Шевченка. Там навіть немає де прогорнути, навіть зробити купку. Нарікає на запаркованість центру і тітка Зіна. Автівки їй заважають чистити хідники. Долбала мені жінка, задом заїхала. Тільки вночі я виходжу, десь коло 12-ї години, то машини роз'їжджаються, я тоді долбаю. А так невозможно чистити сніг. Натомість водії виправдовуються, заважають комунальникам ненавмисно. Самі ж бо страждають через відсутність паркінгів. Нехай якесь виділяють місце чи як там, щоб було де припаркувати. Вони тільки будують готелі і так далі, в центр міста вони пхають ще ці забудови, а про паркування не будуть. Куди? То треба зробити, як за кордон є, парні, не парні дні, які по яких числах ставлять машини з одного боку, з другого боку, і все. Це треба тоді. А ті, що це просто треба завести такий графік. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.